Враження, що сьогодні Україна зробила фактично такий хороший, добрий крок відстанню на 8 років, після 2014 року. І Стамбульська конвенція, яка сьогодні була ратифікована парламентом, фактично 300 голосів було за. Це та конвенція, за яку 10 років боролися не лише жіночими голосами, чоловічими, але й парламентом у числі, знаємо, попередньому скликанні. Були подібні спроби, але, на жаль, вони були провалені. І для нас сьогодні це стало не лише потребою, як такою, я думаю, для суспільства це нормальний крок. Я би дуже просила би тих людей, які поширюють маніпуляцію і меседжі такі, які не коректні і не характерні саме релігійним українським організаціям, а організаціям Російської Федерації, бути спокійними, прочитати цю конвенцію, не знайти жодного слова про те, що хтось когось забирає стать або виховує не так, буде виховувати не так дитину. Ніхто не буде змінювати ані нас кодекси, ані Конституцію України. Все гаразд, це величезний шмат роботи, договор, який буде забезпечувати швидше і говорити про те, про безпеку жінки, але і рівність жінки і чоловіка у суспільстві. Мені видається, що так, попри те, що сьогодні війна і акцент зовсім зміщений в іншу сторону, це та проблема, до якої ми повернемося обов'язково і однозначно. І, на жаль, для України ця проблема є доволі характерною. Ну і, безперечно, другий крок – це стратегія антикорупційної політики, куди ми рухаємося, де ми себе бачимо з цим набором антикорупційних реформ, з інституцій, законодавства і так далі, впорядковано і теж прийнято. Тому мені видається, що до 2023-2024 ми фактично готові до рішення, щоб Україна отримала кандидатство, галочку зелену ми поставили і очікуємо безперечно позитивного результату. Пані Соломія, в подальшій євроінтеграційній роботі багато завдань залишається, зокрема для парламенту? Залишається. Я знаю, що наше законодавство фактично вже інтегроване на більш ніж 55% з європейським законодавством. Нехай це будуть невеличкі штрихи. Мені здається, що такі основні камені, ми їх подолали і пройшли, але давайте зважати все ж таки, що держава у війні, і це зовсім інше. Реформа реформами, але треба натрачати здоровий глузд і можливість імплементації того, що ми приймаємо. Це одне з тих важливих моментів, про які ми дуже часто забуваємо. Ну і цим робота парламенту цього тижня не обмежиться, зокрема й до цього рішення Європейського Союзу. Що ви ще виділяєте, можливо, і в тому числі і в напрямку євроінтеграції? Я би тут здала би акцент швидше на законопроект, який буде стосуватися безпеки і оборони. Це, мені видається, що це те, що буде важливо завтра, в завтрашньому дні. І я все ж таки очікую законопроект, який буде з заявою до нашої РНБО з приводу нових імен, які мають бути під санкціями українського законодавства, не лише європейського, але які не додані в українське законодавство. І такі існують. Зокрема, люди, які відстоювали тут руський мір, це стосується Хана, Фрідмана і пана Фокса.